В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. «Укрзалізниця» має намір підвищити вартість пасажирських перевезень ще на чверть. Водночас у компанії наголосили, аби зробити перевезення беззбитковими, вартість квитків потрібно збільшити у понад 2 рази, а тарифи на перевезення багажу – майже в 3,5 рази. Поки що «Укрзалізниця» готує пропозицію до Міністерства інфраструктури. Просять провести індексацію тарифів на перевезення пасажирів у 2 етапи – з 1 квітня на 12% і з 1 жовтня ще на 12%. Якщо таку пропозицію затвердять, тарифи перерахують для всіх категорій поїздів і вагонів, крім першого класу поїздів Інтерсіті Плюс. А з 1 квітня на чверть буде проіндексовано рівень тарифів на перевезення багажу та вантажобагажу. Про це пише бізнесовий портал «Нове время». В Україні за місяць функціонування роздрібного ринку електроенергії з'явилося 302 постачальника електроенергії. Про це під час круглого столу на тему «Роздрібний ринок електричної енергії України. Перший місяць функціонування, виклики, проблеми та шляхи їх подолання» сказав перший заступник голови парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу ядерної політики та ядерної безпеки Олександр Домбровський. «Ми боялися входити у роздрібний ринок, але незважаючи на виклики, у нас за місяць, станом на вчора, з'явилися 302 ліцензіата постачальника електричної енергії, серед яких ми можемо обирати. Чим більше конкуренції, тим більше від цього виграє споживач», – зазначив Домбровський, якого цитує портал «Сьогодня.UA». Національне антикорупційне бюро України розслідує справи про збитки державних підприємств на загальну суму понад 18 мільярдів гривень. Такі дані озвучив директор бюро Артем Ситник. У фокусі наших розслідувань більше 30 держпідприємств. Загальний розмір понесених збитків, за попередніми оцінками, перевищує 18 мільярдів гривень, сказав глава НАБУ. Зазначається, що саме корупції на держпідприємствах стосується більшість розслідуваних детективами НАБУ схем. За словами Ситника, завдяки позовній роботі НАБУ домоглося визнання недійсними 94 угод, укладених на держпідприємствах на загальну суму понад 4 мільярди 770 мільйонів гривень, зазначає портал «Кореспондент.нет».